Шнайдера. Це наші найголовніші гості, для яких ми і робили це свято. 7 років тому ми почали говорити про цю премію. 7 років ми готувалися. За роки існування Ukraine Fashion Week дизайнери стали не тільки складовою культурологічного життя України, але й громадської. Заснування премії Best Fashion Awards мало на меті привернути увагу до цієї професії, творчості. Яким дивом виживають і творять наші дизайнери, а дизайнери у нас європейського рівня, я не побоюсь цього слова. Цього ніхто не знає. Їм зробити ще один поштовх, щоб вони рухались далі. Я думаю, що це обов'язок засновників і організаторів Ukraine Fashion Week. Експерти, які оцінювали їх. Це були головні редактори багатьох видань, які висвітлюють і критикують цю моду. Лілія Пустанів. Лілія Пустанів. Віктор. Перше в Україні робилося в такому масштабі, це відеомапінг в стінах давнього арсеналу. Зроблена така інсталяція, ну, яку до нас ніхто не робив. Мені дуже приємно, що я належу до того покоління українців, які можуть щось в цій державі зробити вперше. Человек совершенствует себя, расширяет свои финансовые возможности, и нормальный итог этого – помогать другим. Этим сбалансирован мир. Очень знаменательное событие для украинской моды. И еще очень важно, что сегодня не забыли такую тему, как благотворительность. Я дуже чекала на сьогоднішню подію, на акцію Best Fashion Awards, тому що Top Ukraine на сьогоднішній події презентує один із своїх благодійних проєктів. Це проєкт «Перша професія». Вихованці дитячих будинків, коли переступають поріг до дорослого життя, вони насправді не знають, чим їм займатися. Даною акцією ми даємо діткам можливість отримати першу професію, тому що вони можуть навчитися шиттю, пошити одяг для себе, а також реалізувати себе як дизайнер. На сьогоднішній акції ми побачили важливість цієї професії. Благотворительність – це, во-первых, закономірність, а во-вторых, просто правильний життєвий підхід.